Біля облдержадміністрації більше сотні людей зібралися на пікет. Виступають проти дистанційної освіти в школах. Наталія Мошенська – заступниця директора з виховної роботи Харківського училища фізкультури. На мітинг прийшла зі своєю 6-річною донькою Євою. Розповідають, цього року дитина піде в 1-й клас. Формат дистанційної освіти жінка вважає неефективним та неякісним. Ми наразі залишилися без випускного у дитячому садочку. Людина, яка має фахову педагогічну, психологічну освіту, вона розуміє, що такі моменти, як живе навчання, випускні, розважальні заходи, вони мають також розвиваючі навчальні і освітні значення. Тому я хочу, щоб моя дитина саме соціалізувалася. На мітингу батьки з дітьми й вчителі з плакатами та книгами. Пікетувальники скаржаться, що організувати якісне навчання вдома неможливо. Також вони занепокоєні тим, що не усі родини мають комп'ютери, веб-камери та швидкісний інтернет. Домашнє завдання по трудам було у мальчиків. Виріжте, будь ласка, підсвічник. Я кажу, це ж у кожного мальчика столярний станочок, там лобзик є. Або фізкультуру. М'ячик підбійте і сфотографуйте, скільки ви раз зробили. Ну, дурі більше ніякого не придумали. Євгенія перейшла до 8-го класу. Розповідає, було складно навчатися дистанційно. Школярка зізнається, що скучила за друзями та вчителями. Мені дуже складно було закінчувати 7-й, так як от весною були контрольні годові, а ми робили їх як попало. 11-класниця Катерина Гриценко зазначає, спочатку карантину не одразу пристосувалися до нового формату. Але дівчина впевнена, що саме такі обставини прискорили розвиток та діджиталізацію української освіти. Сейчас есть реальная возможность разработать программу, которая будет помогать детям, которые, например, не имеют возможности учиться в школе, учиться на дому, чтобы это все было доступно, хорошо сделано и качественно. Катерина вважає, перевага дистанційного навчання в тому, що з'являється більше вільного часу, який можна використовувати ефективніше та підтягнути знання. Это была такая хорошая командная работа. Некоторые учителя проводили конференции в Zoom'е даже. И, в принципе, формат конференции практически одно и то же, что и в классе, поэтому, например, для изучения математики, физики, ну, точных наук, когда сложно какие-то просто видеоуроки смотреть или читать конспекты, видеоконференции хороший формат, удобный, в принципе. Петиція на сайті президента України про заборону дистанційної освіти у всіх навчальних закладах набрала 25 тисяч необхідних голосів. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».